Друзі, дорогі кияни, Київ продовжує оборонятися і зазнавати атак ворога. Вранці, як ви знаєте, ракета потрапила в багатоповерховий будинок у Шевченківському районі нашого міста. Рятувальники вже розібрали завали на пошкоджених верхніх поверхах будинку. Загиблих, слава Богу, немає. Двох постраждалих госпіталізували. 37 мешканців евакуували. Ще раз закликаю киян не нехтувати сигналом тривоги і перебувати при оголошенні тривоги в безпечних місцях, в укриттях. Нагадаю, комендантська година столиці триває від учора і завершиться завтра у 7 годині ранку. І завтра відкриються магазини, аптеки, заправки і підприємства. Працюватиме в обмеженому режимі також громадський транспорт столиці. Працюють системи життєзабезпечення міста, підприємства критичної інфраструктури, комунальні служби столиці. Продовжує працювати гуманітарний штаб столиці. Допомога Києву надходить. Місто накопичує резерви харчів, ліків, товарів першої необхідності. Сьогодні я зустрічався з делегацією Міжнародного комітету Червоного Хреста та його президентом Петером Маурером, який прибув до України. Організація вже надає Києву необхідну гуманітарну допомогу для цивільного населення та міських лікарень. Ми вдячні, що Міжнародний комітет Червоного Хреста допомагає Україні, особливо в містах, де найскладніша ситуація через атаки орків. Ми, зокрема, обговорили спільне зусилля, щоб упередити можливість гуманітарної катастрофи в Україні. Зупинити кровопролиття і страждання цивільного населення. Те, що робить російська армія в Україні, це злочин проти людства. І за це Росії доведеться відповідати. А українці вже показали, що ніколи не здадуться і героїчно боротимуться за свою землю і свою волю. Разом ми вистоїмо. Слава Україні і слава нашим захисникам!